І всім привіт, друзі! З вами я, Хемік, і сьогодні у нас нове відео на моєму каналі. Так, воно трохи буде непривичним, незвичним, тому що я не накладаю звук, а говорю так. Тому, якщо місцями будете чути якісь там протупи, десь я швидко буду говорити, то вибачайте, я... Відбій повітряної тривоги. Почули, так? То вибачайте, тому що я стараюсь відвикати від такого. Ось, тому поїхали, давайте. Сьогодні я покажу для вас, як завантажити буковину РП на комп'ютер, так? Багато зі з цим питанням, як і що, яку збірку скачувати і так далі. Сьогодні все покажу і розкажу. Тому не забувайте ставити вподобайки під це відео, підписуйтесь на канал, ставити дзвіночок і писати коментар, який вам заманеться. І, звісно, не забувайте про мій телеграм-канал, який є в описі під цим відео. Якщо ви задаєтеся питанням, як завантажити гру на телефон, то в посиланні під це відео я залишу відео на свого друга відео, там, де він розказує, як завантажити гру на телефон. В цьому відео я розкажу, як завантажити гру на ПК. Тому, друзі, поїхали, не буду вас затримувати, також себе. Окей, виходимо з сампа, це перше, що потрібно зробити. Закриваємо безку поки що так екран є. Окей, що нам потрібно першу чергу зробити? Це зайти на мій телеграм-канал, який є в описі під цим відео. Обов'язково, тому що після публікації відео я тут викладу збірки. У мене їх є дві, і я викладу їх понад дві. Якщо мені, звісно, дозволить одна людина це зробити. Окей, ви скачали збірку, показали, куди її треба скачуватися, все. Ну, типу, показали шлях скачування. Можна закривати Telegram та заходити в провідник. Шукайте збірку там, де ви її зберегли. У мене знаходиться вона в диску D, в папці збірки для сампа. Та ось мої збірки. Цією я не користуюся, а ось цими двома я користуюся. Окей, знайшли ви свою збірку, яку ви завантажили. Заходимо на неї, тобто нажимаємо два рази на неї та гуртаємо практично самий низ та знаходимо ось таку іконочку, таку програмку сам. Для вашого удобства переміщуємо її на робочий стіл. Але так як в мене вона вже є, вона в мене ось тут, я її переміщувати, тобто, ну, я її переміщувати не буду. Окей, все, ви перемістили, можете закривати провідник. Далі, що потрібно зробити, це скопіювати IP-сервер, який є в описі під цим відео. Там буде без оцих буквочок, але я зараз покажу, чого це я зробив. Окей, копіюєте ви IP. Ну, ой. Ой, ой. Ладно, скопіювали, так? Все, можете закривати. І тепер ви повинні зайти в сам. Заходите два рази, нажимаєте на нього. В мене вже сервер тут є, але я зараз видалю його і покажу для вас, як додати. Тут багато хто плутає, тому я вам зараз кажу, що для чого. Ось ця кнопочка, щоб додати сервер. На неї натискаємо. Тут навіть пише Edge Server. Натискаємо та вставляємо сюди вже готовий IP, який ви скопіювали. Ось так. І обов'язково, що вам потрібно зробити, це стерти ось ці буквочки. Обов'язково. Щоб були тільки цифри та крапочки. Все, натискайте ОК. І все, сервер додаваний. Скажете, а що буде, якщо я вставлю з цими буквочками? Дивіться, натискаємо ОК. І сервер не знаходиться, він не знайдеться, тому що не знаю чому, але він не знайдеться. Це рахуйте сайт. А сайт не знаходиться в сампі, ну, типу, клієнті. Все, можете закривати. Що потрібно далі робити? Не спішіть заходити, тому що без збірки ви не зайдете. Тобто ви зайдете, і вас просто крашне, і ви десь помилку. Що потрібно зробити? Це для самп-клієнта вказати шлях вашої збірки. Тобто натискаємо налаштування, це ось такі зірочки. І вам вибиває ось така менюшка. Натискаємо на таку папочку. Натиснули. У вас вибила ось така менюшка. Шукайте, куди ви зберігали свою збірку. У мене вона тут. І просто натискайте на ту папку, де збірка. Натиснули, все, один раз натиснули і хватить. Натискаєте ОК і сейв. Вітаю вас, друзі, ви вже зробили те, що мали. Але вам потрібно ще зробити нікнейм, тобто придумати нік. Обов'язково робіть РП нікнейм. Не якийсь там хемік, такий, так, цифри, або просто ім'я, так, хемік. А обов'язково ім'я, підкреслення та фамілія. Можете сміливо думати, можете свою реальну. Окей, все, ви це зробили. Натискаємо на буковину РП. Можете два рази нажати. Я один раз нажимаю на неї. Та натискаємо кнопочку коник, тобто оцю зелененьку кнопочку. Натискаємо.
І я вас вітаю! Ви завантажили та вказали шлях для збірки, щоб пограти буквину РП. Так, друзі, ще хотів вам нагадати, не забувайте вводити мій нікнейм при реєстрації Хемік Долар. Окей, все, ви так заходите, вам потрібно ввести ваш пароль. Якщо ви тільки новеки, то вам треба придумати його. У мене він вже є, я зареєстрований, так. Пишемо свій пароль, ось так. І Enter, все. Обирайте тут сміше, обираєте, я оберу так. І все. Ви можете грати спокійно буквину РП на своєму комп'ютері. Доволі топово можна грати. Класний проєкт, розвивається, скоро мені може промокод вийти. Все, друзі, дякую за перегляд цього відео. Чесно, дуже вдячний кожному, кожній, хто поставить подобайку, підпишеться на канал, напише любий коментар, та перейде, підпишеться на мого друга, посилання в описі він є, відео його, він дуже допомагає мені, я хочу вдячити йому, все. Якось так, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, обов'язково ще залишу телеграм-канал того чувачка, якого я взяв цю збірку, тому теж також на нього підписуйтесь. Всім дякую, всім щасти, гарного дня, вечора, ранку, ночі, я не знаю, коли ви це відео дивитеся. І все, всім пока. Бам!